Лауреат спортивного року 2020 у Миколаєві та області визначили кращих спортсменів і тренерів, спортивних меценатів, ветеранів спорту року, що минає. Подробиці з урочистої церемонії дивіться далі. Уже традиційно найкращих відзначали у номінаціях: найкращий спортсмен 2020 року, найкраща спортсменка 2020 року, краща команда року, разом з олімпійцями, сильні духом, олімпійська надія, ветеран спорту, найкращий тренер року за відданість справі. До привітання учасників урочистостей долучився перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Георгій Решетілов. Мені дуже приємно, що в цей складний час, в час пандемії, ми маємо нагоду відзначити найкращих спортсменів. Мені вдвічі приємно, що в складний для бюджету час ми спільно з обласною радою можемо відзначити спортсменів грошовими винагородами. Я вважаю, що це можливо, що це важливо і що ми рухаємося в вірному напрямку. Вітаю всіх переможців, вітаю всіх лауреатів. Переможницею у номінації «Краща спортсменка року» стала Олена Буряк. Кращим спортсменом року 2020-го визнано Кирила Царенка, учасника чемпіонату Європи з велоспорту. Це достатньо приємно і є внутрі, появляється чувство працювати більше, сильніше над цим всім ділом, щоб, ну, то в дальнішому це все отримати і, звісно, досягати намного вище досягнень в спорті. Варто відзначити, що високосний 2020 був складним і незвичним водночас. Велику кількість зустрічей та змагань скасували, а під час локдауну спортивне життя країни і світу зупинилося. Але миколаївські спортсмени навіть у цей складний період розповсюдження пандемії коронавірусної інфекції змогли вкотре доказати, що вони найкращі. Я вам бажаю, що в наступному році, у 2021-му, всі ваші прагнення, всі ваші, ваша мета і ті цілі, які ви собі ставите, були досягнуті. І ви обов'язково, неодноразово представляли Миколаївщину на змаганнях міжнародного, світового рівня, досягали найвищих шаблів та отримували нові нагороди. Протягом року 50 миколаївським спортсменам присвоєно звання майстра спорту. 76 спортсменів і тренерів щомісяця отримували стипендії Миколаївської обласної державної адміністрації та Миколаївської обласної ради. Олександра Супрун для МСН.